Гірський курорт Закарпаття змінив на фронт. Сергій Зайченко боронить Україну у лавах Нацгвардії. Саме повернувся зі сходу. Виконував бойове завдання. Оборона раніше звільненої території, населений пункт Кліщіївка. Здебільшого велась розвідувальні дії і мінно-інженерні дії противника. А на Покровському напрямку вже були більше штурмові такі дії для того, щоб вибити нас з позицій. Тобто це масовані штурмові дії за підтримкою безпілотних літальних апаратів і бронетехніки. Постійні масовані напливи по 5-6 разів на день, через що бійці не могли зайняти вигідну позицію. Це ускладнювало стримання ворога у бою, пригадує військовий. Ніхто не панікував, всі прекрасно розуміли, що ми виконуємо свій обов'язок, перш за все, бо ми є військовослужбовці і ми захищаємо нашу країну від російської навали. Наші хлопці з ціною свого життя боронять нашу державу і захищають життя тих людей, котрі працюють для того, щоб ми всі здобули перемогу. Ми всі стали як один, як одна сім'я. І на сьогоднішній день ми всі теж стараємося виконати якісь дії для того, щоб залишити нашу державу вільною і незалежною. Викликів чимало щодня, проте є три речі, які допомагають триматися, каже Сергій Зайченко. Не лови задоволення від того, що ти робиш. Стався до цього, як до звичайної роботи, і залишайся завжди людиною. Тобто ці три базових такі настанови допомагають зберегти в собі моральний стан твій, перш за все. Коли твій моральний стан на найвищому рівні, то тобі ти можеш тоді контролювати страх, контролювати свої дії. Найгірше на війні – це втрати, без яких не обходиться жодна сутичка з ворогом. Втрати були, на жаль, це війна і без втрат тут ніяк. Загарбники понесли теж дуже великі втрати і несуть їх кожен день. Втрати побратима – це дуже тяжко. Але ми всі розуміємо, що ми можемо їм і відповісти, і помститися і за побратимів, і за все, що вони накоїли з нами. Найтяжче це, напевно, було очікування. Очікування, тому що це тишина, по-перше. А тишина на війні – це означає для когось по-різному. Для нас, під час нашого перебування, тишина означала, що загарбники готуються до масивної атаки. Важко у навчанні, легко у бою, хоч звучить банально, каже нацгвардієць, та це дійсно так. Якщо люди з першого ж дня будуть займатися і працювати над собою, і повністю віддавати себе навчанню, їм буде легше виконувати безпосередньо бойове завдання. Виправдало на 100%. Навіть коли був момент, коли я надавав допомогу пораненим. Тобто морально-вольовий стан, окрім фізичного, також є невід'ємною частиною для того, щоб ви залишились живі в зоні бойових дій. Тактична, вогнева, інженерна, медична та спортивна підготовка – всі навички стали в нагоді на передовій, запевняє боєць. На фронті згадав заняття та знання, яким ділилися досвідчені інструктори. Під час нашої ротації командир сказав, що треба піти і забрати 300-го. Тобто важко пораненого хлопця, який виходив з позиції сам. І мій побратим, з яким я був на позиції, пішов йому на зустріч. І під час, коли він повертався назад на позицію до мене, то евакуйований наступив на міну. Він отримав тяжку травму ноги, а побратим мій отримав осколкове поранення ноги також. Я вийшов до них на зустріч.
забрав свого побратима і пізніше надав йому допомогу, тобто перебинтував і повернувся пізніше за важким пораненим. Обом надав допомогу. Пізніше ми тяжко пораненого евакуювали, пройшовши з ним 3 кілометри, пронісши його 3 кілометри, і його в той же вечір доставили до стабілізаційного пункту. В моїх діях не було ні страху, ніякої незрозуміння того, що я роблю. Зараз молодший сержант володіє різними видами зброї, а ще навчився керувати дронами. Після повернення підрозділ Сергія пройшов курс психологічної реабілітації. По завершенню відпустки захисники повернуться на службу виборювати перемогу.